Міжнародний день чоловіків – свято відносно нове, започаткували його у 99-му році. Нині відзначають, як більше у півсотні країнах світу. Автори свята мали намір підтримати чоловіків, які, на їхню думку, не менше, ніж жінки, зазнають дискримінації. Хоча більшість проблем сильна стать створює собі сама. За статистикою, хлопчиків завжди народжується більше, але вони живуть у середньому на 5 років менше. Чоловіки частіше гинуть у ДТП, їхнє життя відбирає ішемічна хвороба серця, рак легенів, а причина – погані звички, куріння та алкоголізм. Наприклад, третина українських чоловіків вбиває саме зелений змій.